Овен, у вас більш ніж достатньо хоробрості для того, щоб пройти зайву милю, коли вас попросять вийти за межі звичних обов'язків. Ви можете бути представником своєї компанії і сьогодні потрібно допомогти колезі в області, яку ви не дуже добре знаєте. Ви з ентузіазмом перечуваєте зустріч з новими людьми і можливість допомогти колегам. Тілець. Успішне доведення проєкту до кінця буде для вас великим плюсом. Начальство спостерігає за вашим прогресом. Ви рідко здаєте незавершену справу. Ви не боїтесь спробувати щось нове. І якщо дати необхідні інструкції, то здатні практично на все. У другій половині дня ви будете навчати молодих людей, і вони зроблять все можливе, щоб задовольнити вас. Близнюки. Сьогодні ви можете проявити надприродні здібності, і мало хто наважиться спробувати вас обдурити в чому-небудь. Буде потрібно якийсь час, щоб оточуючі зрозуміли, що ви цінуєте правду, якою б вона не була, і підтримуєте їх в усіх починаннях. Ви також будете знати про інших людей багато речей щодо того, як вони про це вам розкажуть. Рак. Проживіть сьогоднішній день без поспіху. Ситуація може здаватися стресовою, але проєкт, яким ви зараз займаєтесь, наближається до завершення. Після роботи ви зможете насолодитись товариством коханої людини. У вас буде час поспілкуватися і розслабитись разом, перш ніж настане час вечірніх обов'язків. Ви вмієте слухати інших і допомагаєте їм отримати хороші результати або придумати гарні ідеї. Лев. Якщо ви ще не є найкращим і титулованим фахівцем з продажу, то дуже скоро їм станете. Ви можете умовити кого завгодно на покупку чого завгодно. До кожної людини є ключ, який показує його вразливу сторону. Ви можете знайти його і укласти гарну угоду. Людям дуже пощастить здійснити покупку у вас. Діва. Це час для оригінального мислення або, можливо, для пошуку нових і сміливих рішень. Нетерпіння може сьогодні стати причиною невеликих проблем, однак якщо ви зважите усі за і проти привабливого проєкту, за який хочете взятися, то не зможете встояти. Дізнайтеся ще чиюсь думку, щоб уникнути прихованих пасток, і потім приймайте правильне рішення. Терези. Ви завжди з радістю знайомитесь з новими людьми, але сьогодні це бажання досягне максимуму. У вас з'явиться можливість вітати новачків, влаштовувати їм екскурсію або вводити їх в групу. Як би там не було, ви із задоволенням будете зустрічати кожну нову людину. Скорпіон. Сьогодні колеги спробують втягнути вас у розмову, в якій потрібна ще одна зайва думка. Краще, якщо ви будете дуже зайняті, щоб не брати участі у чомусь негативному. Стрілець. Можливо, зараз найкращий час для того, щоб подумати про свою справу. Ви, напевно, можете виділити у будинку місце для того, щоб спробувати почати свій бізнес. Не варто поки кидати основну роботу, проте діяти послідовно і методично. Тоді ви дуже скоро побачите відмінний результат. Козиріг. Ви дуже розумні і швидко вчитеся. Якщо ви не займаєтесь викладанням, доглядом за хворими або іншою корисною для людей діяльністю, то сьогодні можете зайнятися волонтерською роботою. Водолій. Бурхливі емоції вже навчили вас захищати себе від суперечок, утримуючи свої коментарі при собі. Що ж, тим самим ви позбавились дискусії, в які би не завадила ваша думка. Для того, щоб ефективніше висловлювати свої емоції, навчіться робити це новими, незвичними способами. Риби. Справа, над якою ви будете працювати сьогодні вранці, поглине всю вашу увагу. Ви можете так зануритись в роботу, що й не помітите, як біжить час. Встановіть таймер або будильник. Це допоможе вам згадати про інші речі, якими варто зайнятися. Це був астрологічний прогноз. Бережіть себе на все добре!